Майже 1400 дорожньо-транспортних пригод сталося минулої доби в Україні. Найбільше через різке погіршення погодних умов. За інформацією ДСНС, на автошляхах загинули 11 людей, 96 зазнали травм. За статистикою, третина тих, хто потрапив у ДТП, пересувалися на автівках із літньою гумою. У Києві до поліції надійшло майже 500 повідомлень про аварії на дорогах. Це вчетверо більше, ніж за звичайної погоди. У поліції водіям радять поки що утриматися від поїздок на далекій відстані, а синоптики прогнозують, наприкінці тижня у Києві знову сніжитиме, і температура опуститься нижче нуля.